Катруся знала лайфхак, як перевірити червону ікру, чи вона справжня. Дивіться, що з цього вийшло. Треба було перевернути, що вона не перевернулася, я перевернула і не перевернула. Будемо як багаті люди їсти 600 гривень, зі стола. 100 грам. Я думаю, що це справжня. А чого вона так перевернулася? Ну, я не знаю. Мамочка, Та викидай все. зараз подожди. Ух, Та що стіл чистий. стіл чистенький. Тільки